У рамках п'ятої хвилі мобілізації, яка триватиме з 10 квітня по 2 травня, військкомати планують призвати більше тисячі подолян. Під мобілізацію підпадають військовозобов'язані віком до 60 років. Однак цього разу, окрім примусу, будуть звертати увагу і на бажання служити добровільно. З Хмельницької області в п'яту чергу мобілізації основна увага буде звернута до добровольців. Ми будемо старатись всіма силами призивати людей, які мотивовані, які хочуть захищати нашу державу. Такий особовий склад розпочне підготовку на полігонах, потім в учбових центрах і лише після цього у військовій частині. Запевняють, що однаково будуть мобілізувати як жителів міст, так і сіл. Якщо, допустимо, в сільській місцевості є 10 трактористів в селі, то ми всі 10 не заберемо. Ми заберемо определену кількість, щоб це сільськогосподарське підприємство могло функціонувати. Точно так же і на великих промислових підприємствах. Майже одночасно з п'ятою чергою мобілізації стартувала і весняна призовна кампанія. На сьогодні 116 подолян вже готуються служити у Збройних силах України та внутрішніх військах. Про відправлення новобранців у зону проведення АТО не йдеться. Військовослужбовці строкової служби не попадуть в зону антитерористичної операції. Не до підготовки і після підготовки. Навіть коли вони будуть готові до виконання завдань, вони не попадуть в зону антитерористичної операції. Максимум, куди можуть відправити призовників, це в іншу область. Служити у зоні АТО можуть поки що лише військові комісари. Надія Білова, Михайло Габрух для інформаційного випуску.